Роботи Мане та Пісаро, картини видатних голландців Ван Дейка та Де Хоха, іконописи, графіка та скульптури. У експозиції Пархомівського музею унікальні оригінали роботи Пабло Пікассо, зокрема його знаний «Голуб миру». Малевич і Василь Кандинський. Робота Казимира Малевича «Супрематист-65» вважається однією з кращих супрематичних робіт. І ви знаєте, що це от єдина така робота взагалі в музеях України. Зараз Пархомівський музей налічує 3,5 тисячі експонатів основного фонду і є найкращим сільським музеєм. Та 6 років тому співробітники закладу та колекція ризикували залишитися без дому. Старовинну садибу, де розміщувався музей, передали під заставу. Останній власник був визнаний банкрутом. З торгів її викупив у 2011-му один із комерційних банків. Аби будівля опинилася на балансі Харківського художнього музею, знадобилися тривалі перемовини з фінустановою. Із символічними ключами садибу передали як благодійний внесок. Мені приємно, що та справа, яку ми розпочинали ще декілька років тому, нарешті здійснилася. Це дійсно свято для громади, воно тепер має юридичну основу. Щороку музей відвідує близько 15 тисяч відвідувачів. Зараз, окрім світових шедеврів, бажаючі можуть побачити і виставку «Історія старовинних садиб». Це світлини замків з різних куточків України, пов'язані з життям та творчістю знаних закордонних митців. Оксана Нечепуренко, агентство телевидения «Новости».